Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я Спасителя і Викупителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні апостола Павла до римлян, розділ 8, вірші 26 і 27. Уважаємо, написано. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, у Євангелії від Івана наш Господь каже нам, усім його послідовникам, учням, віруючим дітям Божим: «Я вблагаю Отця, і утішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік він перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його ж знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас він буде. Я накину вас сиротами». Євангеліє від Івана, розділ 14, вірші з 16 по 18. І в нинішньому посланні апостола Павла також йдеться про Святого Духа Утішителя. Коли людині трапляється перейти через трагедію, біль, страждання, втрату рідних, близьких, чи якісь негаразди випадають на життєвому шляху, то тоді така людина почасти знесилена і вбита горем, пролє так багато сліз, що вже й плакати не може, і її серце крається, а з грудей виходить лише невимовне зітхання. Але це зітхання означає значно більше, ніж найкрасномовніші слова. І на цій грішній землі немає людини, яка би не була знайома з цими речами, що щойно ми про них говорили, згадали. І наше щоденне життя сповнене не лише радісного, але й почасти сумного. Ми також бачимо, це є частина нашого смутку, що у цьому світі, як каже святий Павло, усі, хто хоче жити побожно у Христі, будуть переслідувані, а натомість люди лихі та дури світи будуть мати успіх у злому, зводячи інших і зведені бувши. Друге послання до Тимофія, розділ 3. Наш Господь застерігає: усі будуть вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Євангеліє від Івана, розділ 10. Слово Боже каже, що дорога до Божого царства стелена не пелюстками троянд, квітів, але терням. І через великі утиски треба нам входити у Царство Боже. Про це йдеться у книзі «Дії святих апостолів», розділ 14. І з огляду на це, на щоденні обставини нашого життя, народ навіть придумав відоме прислів'я: «Христос терпів і нам велів». Страждаючи самі, ми нерідко робимо самих себе зосередженням виняткової несправедливості усього світу і жалю. При цьому ми забуваємо, що страждаємо не лише ми, що страждання притаманні не лише нам, але також багатьом людям довкола нас. І в таких випадках
Вона справляє святе Писання рядками із нинішнього послання святого Павла і нагадує, що усе створіння Боже разом зітхає і разом мучиться аж досі. Послання до Римлян, розділ 8, вірш 22. Весь світ, як написано в Біблії, сповнений гріха, лежить у злі. І в цьому світі ми щоденно бачимо наслідки гріха і гріхопадіння. Кожен з нас має свої власні слабкості. І ці слабкості неможливо подолати самому без Божої допомоги. Отже, ми як віруючі, як діти Божі, молимося і благаємо Господа. Господи наш, ми слабкі, а Ти натомість є нашою силою. Отож, дай нам свою могутню поміч. Однак часто густо ми забуваємо просити у Бога помочі. Покладаємося на якісь інші речі, а не на Бога. Ми також забуваємо, що маємо виняткового, дуже особливого втішителя, Господа Святого Духа, послати якого пообіцяв нам Син Божий Ісус Христос. І Він зробив це. І Святий Дух допомагає нам у наших немочах. Отож, у нас не повинно бути жодного сумніву щодо дієвості цієї допомоги, бо ця допомога не від людини, а від Бога. Грецьке слово «допомагати», що вживається у нинішньому тексті, на грецькій мові воно звучить як «сунанти ламбаномай», дослівно означає «простягати руку помочі». І яка це втіха для нас, дітей Божих, знати, що Бог простягає нам свою помічну руку з небес, за котру нам треба лише міцно схопитися і не відпускати, покладаючись на Бога в усьому і завжди. І разом із апостолом Петром, який йшов по воді, казати: «Рятуй мене, Господи!» Наша людська слабкість нерідко проявляється у тім, що, благаючи про щось Бога у молитві, ми не знаємо, як, за що, якими словами молитися. І тоді Святий Дух сам нам допомагає і навчає, працює в наших серцях. І з Його допомогою ми пригадуємо ті чи інші місця зі Святого Писання, Слово Боже, якого нас було навчено. Зокрема, пригадуємо чудові взірці молитов, які містяться у книзі Псалмів. Святий Дух навчає кожного, хто вірить в Христа і покладається на Нього, як на свого Господа, Спасителя і Викупителя. Святий Павло в посланні до Ефесян нагадує нам, кому ми належимо – Христові, який пролив за нас свою кров, заплатив за нас найвищу ціну. Апостол Павло нагадує, чиї ми і які ми. І в посланні до римлян він каже: «Ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас, і ви не свої, ви належите вже Христові, ви власність Ісуса Христа». Тож Святий Дух знає, яким є цей світ, і допомагає нам молитися за наші потреби, за ті речі, що є у цьому світі. За свої потреби, за потреби братів і сестер у Христі, наших рідних і близьких. Це не хто інший, а Святий Дух сам вкладає силу в наші молитви, коли ми промовляємо слова Господньої молитви і молимося: «Нехай прийде царство Твоє, Господи». І ця сила розбиває границі нашої людської мови і сповнює нас волання до Бога із невимовними зітханнями. Поміч Святого Духа також полягає у Його заступництві.
написано, що Господь Святий Дух сам заступається за нас невимовними зітханнями. І ці зітхання Святого Духа за нас, бідних, слабких, нещасних, грішників, є молитвою, яка цілком узгоджується із Божою волею. Поміркуємо добре над цими словами. Це чудові слова про Святого Духа Заступника. Поміркуємо не про людину, а про Господа Святого Духа, який сповнений до нас грішних не бажання покарання, помсти, ненависті, а, як написано, невимовних зітхань. Чому? Тому що ми є діти Божі. Тож втішаємося, що ми маємо в Господі нашому Ісусі Христі заступника перед Отцем, а в Святому Дусі нашого доброго, втішного утішителя і порадника. І доречно буде пригадати слова із першого послання святого Івана і з послання до римлян. Отже, святий Іван в першому посланні каже: «Діточки мої, це пишу до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного». Перше послання до Івана, розділ 2. І послання до римлян, 8 розділі, апостол Павло каже: «Хто той, хто засуджує? Ісус Христос є той, що вмер, надто і воскрес. Він перебуває праворуч Бога, і Він заступається за нас». Дуже втішні для нас слова із Святого Писання. Отже, не маємо ніколи жодного сумніву щодо того, що так само, як наші невимовні зітхання, так і зітхання Святого Духа дуже добре розуміє той, хто випробовує усі серця – наш Небесний Отець. За словами апостола Павла, той, хто досліджує серця, знає, яка є думка Духа Святого. І він знає, за що саме заступається Святий Дух. А святий Іван каже: коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця і знає усе. Перше послання Івана, розділ 3. Дорогі брати і сестри, ми живемо у недосконалому грішному світі. Це незаперечна правда. Ми також усі без винятку живемо у час очікування приходу Господа Ісуса Христа. Час очікування в час надії і слави. І ми молимося: прийди, Господи Ісусе. Ми страждаємо у цьому світі, несемо свій хрест, але йдемо день за днем за нашим розп'ятим Спасителем, за нашим Господом. Тож будьмо терпеливі, несучи свої хрести, бо ми маємо подаровану нам Сином Божим надію на спасіння. Цією надією ми спаслися. І ця надія не є марево чи видіння, яке одного дня щезне цілковито, але вона є тою живою надією, яка дана нам Богом, надією, яка нероздільно єднає нас із нашим Спасителем Ісусом Христом через віру у Нього, через бажання жити життям, сповненим каяття, через любов до Бога, який спершу нас полюбив, через любов до ближнього, єднає нас надією, яку ніхто не може замкнути до скрині, заховати від нас, яку ми не бачимо ніколи очима, але відчуваємо її, віримо в неї, покладаємося на неї. І пригадуємо при цьому слова святого Павла, який каже: надія, коли бачить, то вже не є надія. Бо хто що бачить, чому він на те надіявся? А коли сподіваємося на те, чого не бачимо,
то очікуємо це із терпливістю. Послання до Римлян, розділ 8. Так само і наша віра, як каже святий Павло в посланні до євреїв, є підстава сподіваного, доказ небаченого. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте повсякчас, що страждання нинішнього часу, а страждати доводиться кожній людині, нічого не варті проти тієї слави, яка має з'явитися у нас. Це слова апостола Павла. І він запевняє, що ми визволимося від неволі тління на волю слави синів Божих, а хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Пам'ятайте, що як діти Божі, ви перебуваєте на порозі Божої слави. Будете розділяти її з Господом Ісусом Христом. Закінчення вашого життєвого шляху сповнене певності, надії і віри. Господь каже, що хто вірує в мене, хоч і мре, буде мати вічне життя. Знайте, що нинішній час – це не лише час страждання, очікування чогось невідомого, жалю. Це також щасливий і радісний час, про який у другому посланні до Коринтян святий Павло каже. Ось тепер час приємний, ось тепер час спасіння. Нехай Господь щедро обдарує вас живою вірою, сповненою покладанням на Господа нашого Ісуса Христа. Нехай мир Божий, що вище від усякого розуму, береже повсякчас ваші думки і ваші серця у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.